Вітаю вас. На каналі «Кіровоград» стартував інформаційний вечір п'ятниці, 8 грудня. В студії працює ведучий Євген Скрипник. І от що для вас підготував сьогодні день за днем. У зоні ризику. «Кіровоградгаз» знову погрожує перекрити вентиль котельням Кіровоградщини. Кіборги у Кропивницькому. В обласному центрі відбулась прем'єра фільму «Кіборги». Великий центр маленькому селу. Унікальний культурно-освітній центр створюють у Попельнастому. Про все це і не тільки далі з подробицями. Чергова ДТП з постраждалою. Подія сталася 7 грудня близько 5 години вечора неподалік дитячої обласної лікарні. Водій автомобіля ЗАЗ наїхав на 68-річну перехожу. В результаті жінку з травмами доправили до лікарні. ДТП сталося біля зупинки. На думку водія, жінка поспішала на автобус. Дорогу перебігала не на пішохідному переході. Говорить, вона була одягнена в темну куртку і капюшон, тому, напевно, її і не помітив. В результаті наїзду жінка отримала закриту черепно-мозкову травму. Наразі перебуває у лікарні. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Тяжкість злочину правоохоронці кваліфікуватимуть після отримання результатів експертиз щодо стану постраждалої. Водій під час пригоди був тверезим. Загалом же за останній рік зареєстровано близько 700 ДТП, в яких учасники отримали тілесні ушкодження, з них майже сотня зі смертельними наслідками. Могу бабушка переходила, не на пішохідному переході, вся в чорній курточці мокрій, в капюшоні. Вы и не пометывали, что? Ну, в последний момент уже. Когда она вся черная, потому что и фонарь еще здесь же не работает. Она как раз вот здесь переходила дорогу. Буквально 5 метров до пешеходного перехода. На данный час призначений ряд экспертиз. После отримання висновків буде надана правова кваліфікація, а також буде прийняте законне та рішення по заданому кримінальному провадженню. Підприємство «Кіровоградгаз» знов погрожує відключити від газу котельні області. Про це сьогодні розповіли під час прес-конференції в міській раді Кропивницького. Газовики вимагають від підприємств терміново погасити борги за спожитий газ. Інакше знов примусово відключатимуть котельні. В міській раді переконують, виконали усі умови, аби опалювальний сезон проходив у нормальному режимі. Для комунального підприємства «Теплоенергетик» ухвалили рішення про реструктуризацію боргів. Підприємство має номінації на газ. ДП «Кіровоградтепло» в переговорному процесі. Проте газовики поставили ще одну вимогу перед тепловими підприємствами – розрахуватись за газ наперед. А от запрошення на прес-конференцію керівники ВАТ «Кіровоградгаз» проігнорували. Не може підприємства, які мають тарифи, забезпечують соціальне опалення, не можуть сплачувати наперед кошти. Не передбачено в тарифах попередньої оплати. Якщо «Кіровоградгаз» або НАК, або інший суб'єкт господарювання вважає, що він правий, він має право звернутися до суду і відстоювати свою позицію. У Кропивницькому відбулась прем'єра фільму «Кіборги». Стрічка розповідає про героїчну оборону Донецького аеропорту. Першими фільм переглянули учні старших класів з 4 районів області та Кропивницького. На кінопрем'єру школярів запросили в рамках обласної програми «Захисник Кіровоградщини». Які у дітей залишились враження від фільму, знає Микола Мумига. У фоє кінотеатру перед початком фільму – ажіотаж. Понад 200 дітей з 4 районів області готуються до перегляду. Мені справді дуже цікаво, я дуже хвилююся і дуже хочу подивитися цей фільм. Мені здається, він багато чому научить нашу молодь і буде їм навіть і прикладом. Завітали на прем'єру і бійці 3-го окремого полку спецпризначення. До них вишуковується черга зі школярів, щоб зробити фото та поспілкуватися з героями. Цікавляться і зброєю, привезеною бійцями. Це моя штатна зброя, тому я сюди приїхав з нею. Ну, діти цікаві люди, і вони дивляться, я їм розказую. Ну, некоторі вже сказали, що хочуть бути воєнними. Ну, тобто їм цікаво. Показ організували в рамках обласного проєкту «Захисник Кіровоградщини». Перегляд безкоштовний. Для дітей викупили усі квитки на перший показ фільму. Я думаю, що для дітей це буде емоційно, вплине на них тільки з позитивної сторони. Я думаю, що діти вже готові бачити правду, що дійсно сьогодні твориться на сході нашої країни. Я думаю, що цей перегляд фільму дасть великий поштовх емоційний для виховання саме справжнього українського патріота. Переглянути стрічку прийшли і ті, хто безпосередньо брав участь у обороні Донецького литовища. Головна задача фільму – зберегти пам'ять про ті події, говорять бійці. Почтіть пам'ять наших людей, погибших, друзів, товаришів, командирів. Хотімо, щоб пам'ятали нас, що ми дійсно це робили для людей, для народу.
Перед початком перегляду до школярів звернувся командир полку спецпризначення. Він розповів, що під час оборони аеропорту загинуло 76 воїнів. П'ятеро з них – бійці 3-го полку. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Фільм зображує історію бойової групи, яка обороняє аеропорт. Окрім боїв з сепаратистами, у стрічці багато діалогів про мотивацію тих, хто захищає країну. А чого ти не можеш цієї брехні про братські народи, коли один народ диктує, що робить іншому? Коли діти воюють. Діти. Історія, розказана у фільмі, зворушила усіх глядачів. Дехто виходив з кінозалу із заплаканими очима. Мене вразило те, що вони заради своєї сім'ї, заради всіх людей захищають країну. У мене виникали думки такі, що на місці цих людей міг бути кожен. Наші брати, батьки. Це просто це страшна річ, війна. Переглянути фільм можна у кінотеатрі «Портал». 5 гривень від вартості кожного квитка автори стрічки направлять на допомогу сім'ям загиблих в боях за Донецький аеропорт. Микола Мумила, Сергій Баранюк, «День за днем». Відеопомічник у пошуку роботи. Обласний центр зайнятості запровадив для своїх клієнтів нову послугу. Окрім стандартного резюме, свої навички шукачі роботи можуть представити у вигляді відеопрезентації. Центр допомагає технічно усім бажаючим зняти візитівку. Усі роботи викладають на YouTube-сторінку служби зайнятості. Відео сортують за сферами діяльності. Окрім професійних даних, у посиланнях є контактна інформація. Тож таким чином своїх потенційних працівників можуть знайти роботодавці. Останні, до речі, теж презентують свою діяльність на тій самій інтернет-сторінці. Відео допомагає краще розкрити потенціал шукачів роботи, вважають ініціатори цього сервісу. На певному етапі виникла така ідея зробити відеорезюме. Для того, щоб не тільки це був текст, де записана певна інформація, а щоб людина сама про себе розповіла і буде зразу видно, наскільки людина впевнена собі, наскільки вона володіє певними питаннями. Унікальний культурно-освітній центр створюють на Кіровоградщині. Ідея з'явилась у громади села Попельнасте, що в Олександрійському районі. Із старої будівлі бібліотеки, що в центрі села, вони вирішили створити освітній простір, де розміститься кілька зон. Під одним дахом буде музей, бібліотека, кінозал, квест-кімнати, майданчики для майстер-класів та ще багато іншого. Розпочала громада із капітального ремонту, бо ж за сотню років будівля дуже зруйнувалась. Про те, що вже вдалося зробити та коли запрацює центр, Марія Староста розповість. Реконструювати будівлю розпочали ще навесні. Дах повністю замінили на металочерепицю, встановили вікна і двері. На ремонти вже витратили понад 400 тисяч гривень. Основна частина – бюджетні кошти. Однак до створення освітнього центру долучилась вся громада. Ми ж залучаємо і інвестиції в особі наших керівників господарств, меценатів, небайдужих людей. Тобто це не тільки, що там сільська рада цим займається. Ми об'єднуємо навколо цього всіх людей. Будинок збудували ще у 1908 році заможні брати Жарко. Пізніше це стало приміщенням поліції. Під будинком знаходяться підвали, в яких були знайдені написи людей, які там утримувалися. На жаль, в радянські часи за наказом аптекоуправління, тут була аптека, ці написи забілені, зафарбовані. І якщо ми можемо провести такі розшукові роботи, я думаю, за допомогою спеціалістів їх можна буде відтворити. Це частина історії. Потім багато років тут була у нас міська аптека, і тут жила сім'я. Сім'я Яремчуків, які доглядали за цим приміщенням. Останні 5 років тут була сільська бібліотека. Приміщення було в аварійному стані, тож після капітального ремонту від старої будівлі залишилось небагато. Зберегти вдалося двоє дверей, що залишились із часів побудови. Структура дерева буде збережена. Тут ще є такі ручки, зараз їх реконструює нас людина. Зараз такі не роблять. Теж, надіюся, 1908 року. Підлогу і стелю замінили, встановили сучасне освітлення. Найменш пошкодженою була стеля в майбутній музейній кімнаті, тож її лише реставрували. До всіх кімнат провели опалення, однак піч, який теж понад століття, залишили, а плитку відновили. Отак вона і буде жити, вона настояща, до неї можна притулитися, від неї віє історії. Якщо ми сюди щось наліпимо сучасне, все, ми її зруйнуємо. Підвал, що знаходиться під будівлею, а також піч, використають як схованки для квест-ігор.
Сюди можна сховати рушницю такої довжини. Я думаю, ті діти, які займаються військово-патріотичних клубах, або ті діти, які ретельно вивчають історію, з задоволенням під час квесту нахиляться і в кінці достануть звідти муляж тої зброї, яка була. Загальна площа приміщення – 170 квадратних метрів. Окрім квест-кімнат, тут планують створити сучасний музей, бібліотеку з інтернет-центром, кінозал, гуртки, виставковий зал. Він може використовуватися як картина-галерея. І відповідно освітлення, і стіни для галерей, змінних експозицій будуть так само. Тут будуть працювати клуби по інтересам. Тут буде те, що називається музейний простір. У кімнаті відеолекцій уже почепили проектор та екран. Кімнату облаштують меблями, для малечі зроблять м'яку підлогу. Зберегли тут лише старе вікно, яке колись було зовнішнім. Освітньо-культурний центр також наповнять місцевими знахідками на території села. Наприклад, на глибині 12 метрів виявлені зуби давньої викопної акули – це дно давнього моря. Ми бачимо залишки кам'яної сокири і кремнієві знаряддя, яким декілька тисяч років. Тобто поселення людей тут були. Внутрішні роботи завершили. Залишилось наповнити кімнати меблями, необхідним обладнанням та предметами. Коли дозволить погода, перейдуть до зовнішніх робіт. Відкрити освітньо-культурний центр планують навесні наступного року. Марія Староса, Сергій Баранюк, День за днем. Свято наближається. Канал «Кіровоград» продовжує підготовку до новорічного вогника 2018. Учасники вже розпочали запис пісень для шоу. Почали роботу у студії з фінальної пісні, яку виконуватимуть усі учасники новорічної програми. Імен усіх виконавців організатори не називають. Однак вже відомо, що серед них є телевізійники та учасники шоу минулих років. У новорічну ніч вони заспівають пісень різних жанрів. Остаточного списку композицій ще немає, однак серед них продюсери обіцяють чимало україномовних творів. Відрізнятиме цьогорічний вогник і змагальний елемент. На тот момент, когда мы сейчас с вами говорим, я еще не решил это. Есть три варианта участия. Вот мы записывали сегодня финальную песню, то есть понятно, что все участники концерта в ней поучаствуют. А вот что конкретно я буду исполнять, есть еще варианты. Мы запросили багато відомих, насправді, виконавців нашої області. І сподіваємося, що ці, я би навіть сказала, змагання пройдуть на високому рівні. В нашому журі будуть досить магічні, але такі очікування в новорічну ніч персонажі, як Санта-Клаус, Святий Миколай і Дід Мороз. Наразі це всі новини. Але якщо маєте що повідомити, надсилайте свої листи на електронну адресу dzden.ua.ravlik.ukr.net. На цьому я з вами прощаюсь, а інформаційний випуск триває. Я бажаю вам приємних вихідних.